Панове, привіт! Нарешті перші нагороди за Weekend League. Пам'ятаєте, що я йшов 10-0, але забігаючи наперед, скажу, що без проблем не обійшлося. Були заміни, були трансфери. Кого, чому, куди, як взагалі зіграв і що отримав, зараз побачите. Протягом найближчих пару днів у футболі нічого цікавого не буде. Футболісти пороз'їжджалися по національних збірних, а от починаючи з четверга, продовжиться заруба за путівки на Євро. Фавбет чекатиме ваших прогнозів. Посилання у закріпленому коментарі під відео, а для нових користувачів є приємний бонус. До 10 тисяч гривень на перший депозит. Нехай щастить. Ох ти ж бляха. Сильна команда. І я в оренді. А ну. А я й треба було зелений додати. Оу є. Ні. Штеген молодець. О-оу. Курва. Не дивлячись, знаю, що то ти. О-оу. Зле. Ну-ну-ну, без офсайду поїхали. Але прийняв. І офсайд. Та як офсайд? А звідки, бляха, я Грізмана там чекав півроку? Звідки там офсайд? Боже, ну чому? Чому такий прийом м'яча? Срака. Беком сьогодні звичай вийшов. Я вже відчував, що Кімпамбе трохи не дотягує, але поки не було поразки, йшов собі далі. Бензема, в принципі, теж був таким гравцем, за яким важко було все по лінках тягнути. Ну і Рольфо, відповідно, теж під хімію трохи підв'язувалось важкувато, тож все перекрутилося. В мене був Белінгем і Менді, які падали в паках, в мене був Тірі Анрі в оренді і купив я собі ще Рафаеля Варана. Тож моя команда добряче підсилилася, ну і... Далі я вже не мав права на поразку, якщо хотів забрати перший ранг і максимальні нагороди. Ох, Левандовський, Лігу Чемпіонівський. А... Перший гол, Андрі! Який зараховується в моїй команді. Дайте йому 14 номер. Він прийшов замість Бензема і забрав дев'ятку, але Андрі, то вже інша історія. До речі, якби мені десь зараз піком випав Лігу Чемпіонівський, Левандовський, то було б шикарно. Варан. Ну, порівняно з тими, що були в перший ігровий день, зараз сьогодні суперники потужніші йдуть. Опа! Нарешті другий гол, так. Андерсар в оренді в нього, я п'єрдолю. І Андрій теж. Андрій проти Андрія. Чого в нього на 19 матчів? То за що? Грізман! Я в шоці. Андрій! Ну, в нього ліва нога. На 4 зірки, а не так, як Грізмана, на 3 права. Файненько, Антуан Грізман, 2-0. Бляха! І Андрій забиває 3-1, знову плюс 2. Оу, знову Белінгем. І Грізман ставить чи не крапку в цьому матчі. А що означає це єнот? Антисіпейт. Цікаво. Дарміан. Роналдіньо в оренді, Габріель Жезус. Чудово! Зелений таймінг, ліва нога Андрі. Бел. Варан дуже класно грає у відборах, гарний пас. Варан дуже солідно грає. Варан! Антисіпейт.
Чисто Воронеж чи Але він, бляха, валить. А от сюди. Анрі! Знову на переступах і на потужній спині потримав. Дієша і на. Квадрадо Гакпо! Так, головне забити гол. Ого, і щоб то ще не був якийсь програвець, який грає Road to Glory. Та як так можна зараз кинути було фланг? Ей! Йоп. Фух, засейвився, але як цікав файно. Він в півзахисті. Грає м'ячі, забирає. Це що таке, реф? Що, підсуджуємо чи що? І 1-0, дуже впевнено, Вінісіус Джуніор відкриває рахунок, добре. Путельяс. Оооо, Путельяс, ке голасо. Перфекто. Маравільйосо. Муй армосо. І Антуан ще тут деємо за Манчестер Юнайтед. Залишається лише один матч, чат. Лише один. Треба забирати. Треба забирати, треба перший раз, треба нагороди файні. Топові найкращі. Nike FC. Страшно, якщо там 10 Nike'ів, Алісон. Ой-йо. А, Рейнілдо, то добре. Модріч, це теж непогано. Жао Педро. Цікава картка. Ліга Європейська. Скільки він коштує? А в нього є там 5 на фінтах? О, як поміж ніг кинув. Путельяс, тут же без таймінгу я навіть другий не тицяв. Просто удар і гол, які в неї гарні удари. Белінгем, добре. Варан, їж його. Перший. Ану, виконую, ні. Та ти шо? Пен! Ха-ха! Так, дівчина вдарила дівчину. Дівчачі розбірки. А Грізман ними скористався. 2-0. Варан! О, боже мій, який лонгшот! Рафаель Варан! Оревуар! Ти дивися, звідки він дав зелений таймінг. Вау! То, можливо, найефектніший лонгшот, який є... Засадив поки що всі 24. Я б в житті звідти не бив Вараном. Якби не 2-0, я би не пробив. І то Алісон у воротах, до речі. Тепер, можливо, для когось стане страшно Алісону поставити собі у ворота. Ах, ефектно. Ай-яй-яй. Анрі обікрав. Ах ти ж крадун, Анрі, 4-0. Бляха, взяв би швидше Андрі в команду і Варана, то була б двадцятка одразу у першій вікінлізі. І сказати, до речі, що Кепа так супернадійно грає, не можу. Чад, ану п'ятірочки. Ану п'ятірочки в останнє сьогодні. Я ви всі 24 ще звідси не пробував лупити. Так от, щоб дали нагло бити. Хоча був би рахунок там рівний чи один гол різниці, я би шукав паси, розіграші і так далі, бо думаю, нащо віддавати м'яч. Але би то, може, вліплю разочок і просто бенг, зелений таймінг і ідеально виконав. Алісон схожий на самого себе з Брайтоном. Трохи загубив позицію, добігав, не дістав. Двадцятка буде якось в одному з наступних заходів. Є перший ранг і то головне зараз. Найкращі можливі нагороди за... Ultimate Team Champions Weekend League. Але мені навіть не показують тут мого рангу. Що за лайно? Так, в нас там 1 з 4, 84 плюс піки. 85 плюс 5 штук, 87 плюс 2 штуки крутий пак. І рарні гравці, і Ultimate пак. І 125 тисяч монет кешу. Файно. Отже. Червоних тепер нема. Ну і паку з інформу нема. Маємо тепер 87 плюс. Перший пішов. Восьмий рейтинг. Чисто рейтинг і нічого тут більше. Я думаю, тут найкраще по рейтингу взяти.
Ну, Лігу чемпіонів нема. Тоналі! Вау! АПЛ в мене нема, але тепер може з'явитися. 87 тисяч, вже трохи просів. Був 130 тисяч, був понад 100 тисяч, зараз трохи підбили його. Але цікаво. Беру. Може заринкується якось, а може буде суперсап, ну, другий, восьмий рейтинг зараз був би ні до чого. Варан АПЛ, ну, в мене просто там все одно не вистачає. Тоналі то Італія, і то дуже важко. Ну, давай 12 рарних гравців спочатку. Ті, що продаються. Франція. Центрбек. Варан. Фаак. О, восьмий рейтинг. Непогано. Ренард погано. 91-й дефто файно. Щоб якийсь дабл волкаут був, було б чудово, але ні. Ну, хоча ще п'ятий рейтинг. Ага, вони всі продаються. Вау. І цей продається 85+, і цей 87+. Бо нагороди ж змінили. Раніше у нас цей 85+, був точно в антрейді, а тепер вони всі продаються, це шикарно, це бляха, ух! Поїхали! 30 рарних, ультимейт пак, Італія, центрбек, інтер, якийсь Бастоні, ага, гірше, Ачербі, 83-й рейтинг, де 30 рарних гравців, оце вже починається не дуже добра історія, хіба би тут впав якийсь Менді дублікатом. Нема такого. 85+, X5. Їдемо. Франція. Лефтбек. Це з ПСЖ. Ага. Ага. Харшуї. 86-й. Задусили рейтинг, не дали нічого. О, 40 тисяч! 40 тисяч! Let's go! Я думав, десятка максимум. Файно! Це прекрасна ціна. Може, всередині щось? О! Не кіксельний, я сподіваюся, все-таки Франція, правий бек. Коли він був рарний, він був ніякий, а так? Я поки не поспішу його продавати, сили немає, але... Але цю я одразу за 40 тисяч віддаю, не думаючи, Менді в мене є, і до побачення. Дякуємо. Успіхів. Ультимейт пак, хочу дабл волкаут. Швейцарія, Зоммер 85-й. Ой, Кобель 87-й, непогано. Непогано. Всередині може щось бути. Погано. Коломуані. Є хоча б якихось бальда. Сумніваюся. Коломуані може 20 тисяч. Впав вже. 13. Але ще можна продати. Ще можна продати. Вардіол. О, гарно, гарно. 9100. Продаю. Я вже думав, що його рейтинг прибив ціну. З рейтингом. Що по дублікатах? Тріп'є дублікат. Менді нема. Останній. 87. Я хочу щось дуже моцне. А то є дабл волкаут, правильно? Так і є. То в будь-якому випадку дабл волкаут. Дві дівки, якщо одна з них путельяс, мені підходить. Подвійний волкаут їй продається. Іспанія, це лайно. А це Мапі Леон. А хто ж? Це Ірен Паредес. А що, то не подвійний волкаут? А ось, ще одна дівчина. Айтана Бонматі, 90-й рейтинг. Я не знаю, що по ціні. Зараз гляну, що по ціні. 190 тисяч. Гарно. Vamos. Vamos, Іспанія. Годиться. Muy bien. Ух, а то вона майже як Путельяс, бляха. 5 зірочок в Квуд Бонматі. Чудово. Можна залишити собі, слухайте, вона як Путельяс. Вона дуже схожа на Путельяс. Дриблінг є. Дефу в неї більше. Ну, але вона не буде так контролювати м'яч. Подумаємо. По ціні вона була вже 180, трохи відскочили. Нормально. А ця? Фолдер. Нагородами дуже задоволений. Мені подобається. Ми багатіємо. Ще кешу дали. Тут же забрали. Гвардіол ще продається. Добре, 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 добре. Насправді Анрі зіграв 7 матчів, а не 8. В одному із випадків хтось на початку поєдинку вийшов з матчу і паскудно не забив у свої ворота, не подарував ту гру. 11 голів і 5 асистів за 7 матчів – це дуже хороша статистика. Анрі для мого клубу був крутезним. Так, якщо дивитися взагалі на свій ідеал, то я би сказав, що він трішечки важкуватий, тому, власне, грає на моторі, але при тому він міцний. Белінгем в мене зіграв трохи більше, але поки що не забивав. Тим не менш віддав 4 асисти і таки добряче попрацював в центрі поля. Багато забирав м'ячів, перехоплював, такий міцний,
Ну і в контролі м'яча теж досить приємний. Високі воркрейти і безкінечна просто майже витривалість. Стаміна 94, він носиться туди-сюди, готовий бігати 120 хвилин. Ну, взагалі прикольний бокс-ту-бокс гравець, але от подивитися на його інформ і базову картку, я би, маючи базу, наприклад, не переплачував, не купував би, напевно, інформ. Але так як він мені вже випав, то я собі з ним граю, поки що не спішу продавати, як мінімум тому, що коли він вийде з паків, буде нова команда тижня, то можливо ще в ціні набере. А там подивимося, можливо я його скину і візьму золоту версію. Хто знає. Менді навіть 2 асисти віддав, ТДВ. Ви знаєте, що Менді це мета FC, вже не одно FIFA, а тепер FC. Ферлан 82-й чи 83-й рейтинг, але може не один місяць бути в топ-складах. І ця гра не виключення, коли йому даєш тінь, він отримує все, що йому треба. Біжить 99, деф підтягується, він і без того потужний, і досить технічний на м'ячі, і 5 зірочок на неробочій нозі. З ним грати приємно. Але певна річ, це не те, що Рольфа давала в атаці. Рольфа була дуже класна, я за нею сумую. Тим не менше, міцність фізична Менді відчувається і в захисті трохи надійніше, мені здається, стало, принаймні в плані боротьби, якої буває немало. Ну і Рафаель Варан, який забив той фантастичний гол в останньому матчі, і це запам'ятається насправді, тому що рідко центральним захисником взагалі забиваєш, ну якщо не головою десь після кутового, а так, щоб за меж штрафного майданчику, і настільки класний удар йому вдався. В нього удари бачимо 49, до речі, лонгшоти 53, сила удару 52. Мені вдалась якась фантастика, в нього нічого особливого для ударів немає, але виконав я круто. Зате в нього є, до речі, ось цей плейстайл Anticipate, є нотик, і Варан дуже круто забирає м'ячі. Чисто от реально відчувається, наскільки він якісно дає відбори. Я навіть не пригадаю за ті 7 матчів, що він якось от погано дав відбір, щоб від нього десь там відскочило, через нього проскочило. Та й таке. Бонматі поки що залишається в моєму клубі, тому що у Потелія закінчується матч в оренді, а мені сподобалося, коли в центрі є хтось такий дуже технічний, хоча на цю роль можна було би подивитися і на Лігу Чемпіонську картку Луки Модріча. Може би розміняти, а може залишити Бонматі, не знаю. Подумаю, поки що вона в клубі, там побачимо. Монетки трохи є, трансфери якісь будуть, але це вже наступного разу. А на сьогодні все, якщо це відео вам сподобалось, не забувайте за лайки, пишіть в коментарях, кого ви спіймали. Ну і почуємось, побачимось, бережіть себе.